Сучасна техлабораторія на колесах. Прикарпатські патрульні продемонстрували мобільну діагностичну станцію, яка дозволяє перевірити технічний стан автомобілів просто на дорозі. Оснащену за останнім словом техніки машину отримали на початку осені і вже встигли опробувати її у дії. Усі прилади, кажуть, відповідають державним стандартам і дозволяють у лічені хвилини провести низку важливих замірів, як от аналіз викидів вихлопних газів. Дані прилади під'єднуються до ноутбуку по блутузу, підключаються відповідне устаткування до автомобіля і проводяться заміри. Ці заміри роздруковуються на ноутбуку, ми складаємо відповідний акт і визначаємо по параметрах, які вже вибив нам ноутбук, по спеціальній програмі є до кожного з цих приладів, і вони вже визначають, чи автомобіль підлягає, ну, чи справний, чи несправний. Візуально, якщо автомобіль несправний, за газованість перевірити раніше неможливо було, тому що мусить бути спеціалізовані прилади. По фарах, можливо, було візуально, якщо не працюють світлові прилади. Зараз для цього є спеціальний прибор, цей прилад. У списку і вимірювання параметрів світла фар, пропускна здатність скла та тонування вікон, а ще залишкова висота малюнка на протекторі шин. Саме останню несправність, кажуть інспектори, фіксують найчастіше. Даний прилад вимірює залишкову висоту протектора шин. По нулях. І вимірюємо залишкову висоту протектора. От, указує у нас 7,83. Мінімально для легких автомобілів 1,6 мм висота протектора. Комплексна перевірка триває від 20 до 40 хвилин. Проводять її наразі патрульні на майданчиках для вагового контролю. І відпрацьовують лише комерційні автомобілі та машини, що здійснюють пасажирські перевезення. Приватні автівки не зупиняють. Звичайно, були спільно з мобільною групою працівниками трансбезпеки, значить, ще раз повторюся, вони перевіряють транспортні засоби масою понад 3,5 тонни. Це є вантажні транспортні засоби, маршрутні транспортні засоби, які перевозять пасажирів, це є ліцензіати всі. Транспортні засоби, які перевозять вантажі та громадян з метою отримання прибутку. Це, тобто, може бути, це є юридичні особи, і це є таксі. За результатами перевірок патрульні складають акти відповідності технічного стану транспортного засобу і нагадують про адмінвідповідальність у разі виявлення порушень, а це штраф у розмірі 340 гривень. Наталія Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.